Планета кіно. Це щось. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ти зелена? Це ж треба. Something is not the same. На мене наче щось находить. І після цього починаються біди. Навчись керувати емоціями, і всі обрії тобі відкриються. Приведіть її до мене. Не треба боятися. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене. Wicked. Чародійка. Скоро у кіно.